Добрий вечір. Мене звати Олексій Молчановський, і я радий вас вітати на сьогоднішній події. І Центр Шептицького Українського католицького університету запускає серію зустрічей під спільною назвою «Знаки часу». І для мене це велика честь відкривати цю серію сьогодні. А ми маємо гостей тут в парковій аудиторії Центру митрополита Андрія Шептицького у Львові, але також люди, які під'єднуються до нас онлайн. І мене звати Олексій Молчановський, і тема, про яку я сьогодні буду розповідати, пов'язана зі штучним інтелектом. Те, чим я займаюся, називається «Поступ штучного інтелекту». Ми будемо говорити про, власне, досягнення останнього року, може, двох років, кількох років. А давайте поменше говорити, і полетіли. 12, 11, 10, 9, ignition sequence starts, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, all engine running, liftoff, we have a liftoff, 32 minutes past the hour, liftoff on Apollo 11. Oh boy, it looks good, Wally. Somebody must be leaving. Building's shaking. Getting that bump of need we've become used to. Can't inform it. Man on the way to the moon. This is Apollo 11. I'm reading your lap clear. Go ahead, over. Listen, Dave, everything's going just swimmingly. We see out our side window the sun going by, and of course, out one of our windows right now, we've got the Earth. Roger. Time to begin maneuver. It's 3:05:03. As we approach the moon will gradually grow larger and larger in size. Four forward, drifting to the right a little. Okay, how are you looking? All your systems go? For 12:02. Shot alarm. Say again. Shot alarm. 12:01. Roger, 12:01. Now, well may be the problem here, and we can monitor Delta 8. What do you think, Don? That's terrible. Let me try auto again now, see what happens. One minute. Roger, we got you. Roger, you've lost Miss Ben. Lost data flow. We may have shut down. Good evening, my fellow Americans. Fate has ordained that the men who went to the moon to explore in peace will stay on the moon to rest in peace. These brave men, Neil Armstrong and Edwin Aldrin, know that there is no hope for their recovery. But they also know that there is hope for mankind in their sacrifice. These two men are laying down their lives in mankind's most noble goal, the search for truth and understanding. They will be mourned by their families and friends. They will be mourned by their nation. They will be mourned by the people of the world. They will be mourned by a Mother Earth that dared send two of her sons into the unknown. Щойно подивилися, особливо, власне, виступ президента Сполучених Штатів Річарда Ніксона. Він ніколи не промовляв цієї промови.
Те, що ви побачили, це, власне, створено за допомогою сучасних технологій штучного інтелекту, так звані технології deepfake, які радше зазвичай озвучуються в контексті негативному, коли щось підроблюється і має якісь негативні наслідки. Але це є такий фільм створений, можна називати його художнім фільмом, який, власне, він називається In Event of Moon Disaster, створений в лабораторії віртуальних досліджень Масачусетського технологічного інституту MIT. І цей фільм отримав винагороду на одному з фестивалів. Що цікаво, тобто з чого було створено це відео? Вони взяли справжню промову Річарда Ніксона, коли він відмовився від посади президента. Вони взяли записані аудіофайли його промов під час війни в В'єтнамі. І текст, який був заготовлений, записаний на випадок того, якщо місія Аполло-11 зазнає катастрофи. Був людина, жива людина, актор, яка начитала цей текст, і за допомогою систем штучного інтелекту була підроблена міміка, тобто рух губ Ніксона, і також його голос. Що цікаво, голос був зроблений за допомогою, тобто участь в синтезі голосу приймала компанія ResPicture, це українська компанія, і я мав честь навіть організовувати хакатон в Києві 5,5 років тому, який вони, власне, тоді виграли. І цікаво спостерігати, як тепер вони розвиваються. Тож, це є такий приклад того, що, власне, от відбувається зараз, до чого спромігся штучний інтелект. Ми подивимось побільше прикладів протягом сьогоднішньої зустрічі. Але давайте трошки відкатимось назад з того, коли ми можемо говорити, власне, про такий масштабний поступ. Взагалі треба розуміти, що штучний інтелект з нами вже майже 70 років. А конференція, на якій була створена, якби задекларована назва штучного інтелекту, відбулася в Дартмуті, в Дартмут коледж в Сполучених Штатах в 1956 році. Штучний інтелект має різні, ці технології мають різні етапи розвитку. Я не буду сьогодні на цьому зупинятися, але основні такі моменти сучасної доби хочу звернути увагу. Тож, напевно, найбільш таким медійним ефектом став програш чемпіона світу Гаррі Каспарова з шахів. А в 1996 році компанії IBM і його комп'ютеру Deep Blue. Потім IBM і їхній комп'ютер Watson виграв в іншій грі, набагато складнішій, де потрібно було вигравати в людей в гру Jeopardy, де відповідати на запитання такої більш на рівні ерудиції. Ну і найбільш відома, напевно, і гучна перемога штучного розуму над людиною сталася 5 років тому, навіть трохи менше, ніж 4,5 роки. А вже британська компанія DeepMind, яку купила компанія Google, вони розробили цю програму, систему штучного інтелекту, яка називається AlphaGo, і вона перемогла в людини, чемпіона Лісі Доля, чемпіона з Південної Кореї. Є фільм, який доступний на Netflix і на YouTube про цю перемогу. Я дуже раджу подивитися цей фільм. Це документальний фільм, він знімався, власне, тоді, коли це все відбувалося. Там є декілька таких яскравих моментів. Мені особливо імпонує той момент, коли програма зробила хід, який люди-гравці не могли передбачити, що взагалі такий можливий хід. Це, окрім того, що це цікава історія, технологічно цікава історія, але вона також емоційно заряджена. І ти не знаєш, за кого насправді вболівати, за людину чи за комп'ютер. Сучасний штучний інтелект у нас є скрізь, він є в смартфонах, будь-яких пристроях. Найбільш, напевно, те, на що ми звертаємо увагу, тому що, знову ж таки, для нас природньо на це звертати увагу на візуальні певні моменти. Це те, що пов'язане з обробкою зображень, з обробкою відео, тобто синтез зображень, детекція певних об'єктів. Наприклад, те, що ви зараз бачите на слайді, портрети цих людей, це відома історія, це синтезовані обличчя. Тобто ці люди ніколи не жили. От вони виглядають абсолютно природньо, але якщо там придивлятися до цих зображень впритул, то можна побачити, що там є певні артефакти, які
вказують на те, що це є синтезовані зображення. Штучний інтелект використовується масово зараз, тренд, я думаю, що всі чули про це самокеровані автомобілі. І є абсолютно різні підходи, так, тут можна згадувати дуже багато компаній, і Uber, і Tesla, і Bolt, і багато інших вмикаються в це і включаються в цю, так мовити, гонку озброєнь. Так само штучний інтелект дуже добре розвивається для роботи з текстом і зі звуком. Я згадував вже українську компанію, яка згенерувала той голос президента Ніксона, респічер. Також, я думаю, ви чули про українську компанію InsureFace, яка генерує цікаві теж портрети. Є ще інша чудова компанія українського походження Grammarly, про яку теж багато всіх хто знає. Ну, а тут я хочу продемонструвати дуже коротко. Це синтезована мова від Google, так, тобто це система, яка вміє замовляти сама, робити замовлення в ресторані, і послухайте буквально кілька секунд, наскільки природно звучить ця мова. Власне, оце він зараз промовляє, замовляє столик собі. Wednesday at 6 p.m. Oh, actually we live here for like after like five people. For people you can come. How long is the wait usually to be seated? When tomorrow or weekday or? For next Wednesday, the 7th seated. Oh, no, it's not too easy. То є, але це такі яскраві приклади, які дуже добре розносяться в медіа. Є набагато менш яскраві приклади, але більш дієві, які насправді впливають і змінюють наше життя більш докорінно. Тут можна згадувати про технології, які дозволяють підтримувати певні індустрійні об'єкти, наприклад, шукати автоматично, виявляти пошкодження на цих хлопотях вітроелектростанції, виявляти пухлини в зображеннях рентгенівських знімків, синтезувати молекули для ліків, передбачати коливання фондового ринку і так далі, і так далі, і так далі. Тобто все це так або інакше відноситься до сучасного штучного інтелекту. Тепер давайте спробуємо подивитися, що було цікавого в минулому році. Знову ж, я не буду мати багато прикладів, я підібрав такі найбільш яскраві приклади. І почну з цього. Компанія, інша компанія відома, тобто я згадував про DeepMind, інша відома компанія OpenAI, один з співзасновників якої є Ілон Маск, вони розроблюють, зокрема, технології, пов'язані з обробкою природних мов, Natural Language Processing. Вони минулого року опублікували, точніше, власне, якби анонсували, що вони розробили чергову модель для обробки природньої мови. Ця модель називається GPT-3. Не будемо зараз зупинятися, чому така назва. І вони надали доступ, обмежений доступ для тих, хто хоче нею скористуватися. Що ця модель вміє? Що ця система штучного інтелекту вміє? Ви можете дати їй певний текст, певну заготовку, і вона продовжить цей текст за вас. Ви можете, наприклад, писати за допомогою цієї моделі пісні. Ви можете дати перший рядок, і вона напише все решта. Ви можете писати кулінарні рецепти. Навіть ця модель вміє грати в шахи. І також, очевидно, вона вміє писати якісь блоги. І от сталася цікава історія, вона відбулася влітку. Один студент, який абсолютно не мав ніякого відношення до IT, до штучного інтелекту, він просто через свого друга попросив доступ до цієї системи і згенерував деякі тексти, так, для свого блогу. Тобто, як це відбувалось, він писав оцей заголовок «Feeling unproductive, maybe you should stop overthinking». І перше речення. І далі ця система згенерувала йому текст. Тобто він задав такий тренд, певну тематику, і далі був написаний текст. Деякі тексти були добрі, деякі не дуже добрі. Він вибрав один з добрих текстів, опублікував їх на своєму сайті. Тут навіть знизу є посилання на цей текст. А цей текст потрапив на сайт Hacker News, де, власне, на нього там голосували люди, ставили лайки, писали якісь коментарі. Ось, і що потім сталося найцікавіше, на форум, тобто в коментарі до цього тексту, прийшла людина і написала, виглядає так, що цей текст написаний штучним інтелектом. Конкретно він згадує, от ви бачите, GPT-3, цю модель. Що тут немає змістовного контенту, це, власне, як певні просто гра слів.
Що жива людина, ну, ми хоча не можемо бути впевнені, чи це жива людина, чи інший бот, відповів, що якби ви не тактовно себе поводите, так? Не треба отак реагувати, мовляв, і одразу виставляти якісь претензії. Таким чином, це якби вже демонструє, що сучасні технології, вони доволі легко можуть обманути людей. Інший був приклад, який я тут зараз на слайди наставив, це відома соціальна мережа Reddit. Так ось тривалий час, кілька місяців, ніхто не помічав, що туди приходить бот і теж робить пости на цьому Reddit. Це був, люди не могли його ідентифікувати, що це є щось штучне. А потім ця компанія OpenAI, вони домодифікували цю систему штучного інтелекту до того, щоб не тільки синтезувати текст, але синтезувати зображення. Ви можете дати, якби, наприклад, як тут написано, armchair in the shape of an avocado, і воно генерує картинки, так? Тобто це крісло у формі авокадо. І от воно нагенерувало такі картинки, які справді вгадуються і авокадо, і крісло. Тут є равлик у формі, зроблений з арфи, і теж багато яскравих прикладів. Зрозуміло, тут треба бути доволі скептичним, тому що те, що вам показують в медіа, це найкращі приклади, набагато більше прикладів, які не показують, і вони куди є менш далі. Але все одно це певна демонстрація спроможності. Куди більш цікавішим прикладом є, знову ж таки, ми бачимо компанію DeepMind. Вони дотепер займалися здебільшого такими ігровими речами. То вони виграли в Go, то вони виграли в інші комп'ютерні ігри, такі як StarCraft, наприклад. Але тут ми маємо вперше такий яскравий приклад застосування штучного інтелекту до серйозної задачі. Про що йдеться? Це задача синтезу просторової структури білка. Білок складається з амінокислот, і дуже важливо, як він просторово розташований. Тому що, власне, ця просторова конфігурація, вона впливає, як той або інший білок взаємодіє з іншими речовинами, з іншими структурами в організмі. І важливо вміти згенерувати, розуміти от, за власне формулою, хімічною формулою протеїна, як він складеться. І це складна задача, і, власне, от DeepMind, вони допомогли її розв'язати і перемогли в одному з конкурсів, де це перевірялося. І інший приклад, теж з минулого року, знову ж таки, звертаю вашу увагу на компанію OpenAI, тобто ми сьогодні говоримо про цих двох лідерів, і це теж такий, якби, трохи відступ в бік, але це демонструє, де зараз знаходяться основні тенденції, хто, власне, розвиває штучний інтелект. І ми бачимо, що тут університети, на жаль, не дуже присутні, і це якби один з таких теж ризиків, про які ми можемо більше говорити. Є такий напрямок в галузі штучного інтелекту, називається навчання з підкріпленням, reinforcement learning. А власне, компанія DeepMind, коли створила свою програму AlphaGo, яка виграла в людини чемпіона світу, то ця програма її не навчила, її не запрограмувала, вона грала сама з собою для того, щоб досягнути цього рівня чемпіона світу і перемогти в нього. І зараз я вам покажу коротке відео, що в ньому відбувається. Тобто є штучні віртуальні агенти, які керуються штучним інтелектом. Вони живуть в певному віртуальному світі. І вони грають в схованки. Тобто є агенти, команда агентів, яка шукає, є команда агентів, яка ховається. А ті, які шукають, в них є трохи час, вони лічать 1, 2, 3, 4, 5 з закритими очима. Ну, те, що ви бачите, побачите тут візуалізацію, це вже як фінальна візуалізація для того, щоб показати, зрозуміло, що навчання відбувається без цього всього. Але вони є в певному середовищі, і в певному і в цьому середовищі є певні структури. Є якісь стіни, є якісь кімнати, є якісь об'єкти, які можна пересувати. І основна ідея була в тому, щоб ці гравці, ці віртуальні агенти самі навчилися використовувати ці структури. Одні для того, щоб шукати інших, а другі для того, щоб ховатися від інших. І от ви зараз побачите, що це перетворилось. On Earth, the simple rules of natural selection and competition led to the evolution of increasingly intelligent life forms. Today, we ask if comparably simple rules and multi-agent competition can also lead to intelligent behavior in a new virtual world. These agents are playing hide and seek. These agents have just begun learning, but they've already learned to chase and run away. This is a hard world for a hider who has only learned to flee. However, after training in millions of rounds of hide and seek, the hiders find a solution. The hiders learn to use rudimentary tools to their advantage. By grabbing and locking these blocks,
they can create their own shelter. The seekers are locked in place for a brief period at the start of the game, giving hiders a chance to prepare. Even so, the hiders must learn to collaborate, accomplishing tasks that would be impossible for any single individual. The hiders are not the only ones who can learn to use tools. After many generations of failing to break into the shelter, the seekers learn to jump over obstacles using ramps. However, after many millions of rounds of having their shelter breached, the hiders learn to take away the primary tool the seekers have at their disposal. Note that we did not explicitly incentivize any of these behaviors. As each team learns a new skill, it implicitly changes the challenges the other team faces, creating a new pressure to adapt. We've also put these agents into a more open-ended environment, randomizing the objects, team sizes, and walls. In this world, they learn to construct their own shelter from scratch, requiring that they arrange multiple objects into precise structures. To prevent seekers from using the ramps, the hiders move them to the edge of the play area and lock them in place. We originally believed this would be the final strategy that the agents learn. However, we found that after more training, the seekers discover that they can jump on top of boxes and surf them to the hider's shelter. Визначили для себе, що ці агенти навіть знайшли стратегію виграшу, така, яка не була навіть творцями передбачена, що таке може зробити. Тобто, коли він там застрибнує на той ящик і совається разом з ним для того, щоб знайти супротивника. Потім там далі, насправді, ці блакитні, вони навчилися ховати ті ящики за тими стінками для того, щоб ті, хто їх шукають, не могли знаходити. І тепер ви можете легко собі спробувати уявити, пригадати принаймні цих відомих роботів з Boston Dynamics, які такі гарно танцюють і гарно бігають, там відкривають двері і так далі, і поєднати їх з цим вмінням цих агентів і спробувати далі вже уявити і не обмежувати себе в своїй уяві, куди це нас може завести. Давайте поговоримо трохи про які проблеми призводить, до яких, власне, проблем призводить сучасний підхід в штучному інтелекті. Я не буду зараз, знову ж таки, багато говорити про підґрунтя, але слід розуміти, що сучасні підходи, так зване глибоке навчання, в першу чергу машинне навчання, вони спираються на наявність великих даних, так звана big data. І тому дуже важливо, які дані приходять на вхід, на яких даних, власне, вчиться система. І якщо зловмисники мають доступ до цих даних, вони можуть їх спотворити в певний спосіб для того, щоб призвести до негативних наслідків. Ліворуч ви бачите приклад, коли автопілот компанії Tesla був введений в оману шляхом просто невеликої зміни знака дорожнього. Тобто спідліміт був 35 і наклеїли таку маленьку наліпку, що трійка вже почала сприйматися як вісімка. Тобто коли спідліміт 85, і тут насправді погано видно, але там на скріншоті з автопілота Tesla він якраз розпізнав це як 85. А праворуч ви бачите інші маніпуляції, коли система розпізнавання, наприклад, замість того, щоб тобто панду розпізнати панду, ми можемо додати туди певний беззмістовний, ніби як для людини, шум, і потім система буде розпізнавати ту саму картинку, яка для людини сприймається як панда, абсолютно вона буде сприймати її як гібона. Більше того, насправді, навіть ви можете роздрукувати цю змінену панду на принтері кольоровому, відсканувати, знову віддати це комп'ютеру, і він все одно розпізнає її як гібон. Або, наприклад, тут інша модифікація, коли ми беремо цього лінивця, додаємо певним чином, знову ж таки, за певними алгоритмами картинку цієї race car, гоночної машини, і воно вже того самого лінивця, ніби це він візуально виглядає, хоча для системи, тобто змінюються окремі пікселі частково, от, і це вже не лінивиця, а гоночна машина. Так само дуже залежить, що в нас, на яких вхідних даних, що в нас там знаходиться, тобто на яких, які ці дані, що вони, який світ вони описують, на яких даних це тренується. І тому що велика зараз проблема – це так звані упереджені дані, коли, наприклад, це типова ситуація, тому що, знову ж таки, якщо брати там розпізнавання облич, ці дані, як правило, йдуть від компаній, які знаходяться там в Сполучених Штатах або в Західній Європі, де домінує там населення з світлою шкірою. І коли ці самі технології застосовуються по світу
А в абсолютно інших країнах можуть виходити дуже неприємні ситуації. От, наприклад, як тут, ліворуч була історія, коли компанія Google, їхня система розпізнавання автоматично в Google Photos підписувала зображення фотографії, вона розпізнала чорношкірих людей як горил. На що Google насправді швидко відреагував, вони просто заборонили пошук навіть горил по цьому ключовому слову. Приклад праворуч. Ця система була розроблена Амазоном для одного з штатів, власне, система якби допомоги суддям виносити перші превентивні такі рішення стосовно затриманих. Тобто, власне, аналізувала різні дані, зокрема фотографії. От. І що зробили? Згодували ці системи, вирішили перевірити на фото команди, яка виграла чемпіонат з американського футболу. Ось. І ця система, значить, всіх їх вирішила відправити до в'язниці на основі цих фотографій. Те ж саме є приклади того, коли системи, так само Amazon розробив, потім вони її закрили, система, яка допомагає рекрутерам, HR-ам наймати людей. Так? І вона теж там була, мала великі упередження. Інша проблема системи штучного інтелекту сучасних – це так званий ефект відлуння, коли системи заточені на одні показники, і це призводить до дуже дивних результатів. Ми зараз багато говоримо про проблеми з конспірологічними, наприклад, теоріями різноманітними. І от компанія YouTube, зокрема, один з таких ніби середовищ, де поширюються ці конспірологічні теорії, виявляється, це повідомлення 2018 року, і, власне, це один з інженерів, він вказує на те, що алгоритм рекомендаційний відео в YouTube був налаштований таким чином, щоб люди якомога довше дивилися ці відео. Тобто критично важливо було для нього основний KPI – це скільки хвилин ви переглядаєте відео. І виявилася, система виявила, що, ну, не те, що вона виявила і зрозуміла, що це саме ці відео, але вона побачила певний статистичний зв'язок, що конспірологічні відео, їх дивляться довше, і тому вона почала підсовувати ці конспірологічні відео. І люди, якщо, ну, тобто можна було б провести такий експеримент, не знаю, що вони зараз його усунули, ніби вони декларують, що усунули, але якщо ви почнете клікати на всі рекомендації, що вам дає YouTube, то досить швидко ви опинитесь в середовищі, де навколо вас одні суцільні конспірологічні відео. А потрібно розуміти, що ці технології, вони доволі коштовні. От згадана система AlphaGo, яка перемогла в цю гру від компанії DeepMind, вона зіграла сама собою 30 мільйонів партій. Треба зрозуміло, що це були розподілені комп'ютери, це великі потужності, але от якщо ми зараз почнемо пробувати порівнювати те, що вміє штучний інтелект сучасний, з людським інтелектом. Зрозуміло, що чемпіон світу, він не міг навіть наблизитись до такої кількості партій, які він міг зіграти. А, наприклад, якщо ми спробуємо тим самим підходом там навчання з підкріпленням, як ті гравці в віртуальному світі, які ховалися один від одного, застосувати, наприклад, для того, щоб навчити самокеровану машину їздити, то цей алгоритм, він 500 разів йому доведеться, ну, умовно кажучи, 500 разів, але це кілька сотень разів йому доведеться, наприклад, побачити, що якщо машина там, ну, є якісь розвороти, там якісь є урвища, то машина туди падає, то він 500 разів буде спостерігати, як вона туди падає, і ще їм 500 разів доведеться навчитися, як ту машину скерувати в правильний бік, щоб вона не падала. Зрозуміло, що це все відбувається навчання в віртуальному середовищі, але питання, чи можемо, чи наші віртуальні ці середовища, вони відповідають потім реальному середовищу. Чи можемо, наприклад, з таким самим підходом навчати систему штучного інтелекту для того, щоб вони генерували ліки. Тому що там в віртуальному середовищі ніби ліки лікують людей, а тепер ми це переносимо в реальний світ, і що ми отримаємо. Інший приклад, оця система, яку я згадував, GPT-3, яка обдурила багатьох людей і написала там певні тексти, їй був згодований величезний просто об'єм текстів, тобто це для того, щоб ви могли собі уявити, це 27,5 мільярдів сторінок А4. Тобто, якщо б спробувати це вибудувати, я не знаю, наскільки це там досягне це місяця чи не досягне. Це 45 терабайт даних. А питання, хто здатний на це? Тобто, які інституції здатні такі речі продукувати? І відповідь доволі очевидна, що одиниці насправді в світі. А також для того, щоб оцінити, скільки потрібно витратити енергії і який, власне, вплив, тому що нам здається, що це ж ніби
все, ну не сказати зелені технології, але там принаймні менш шкідливі. Але виявляється, щоб, наприклад, натренувати модель подібну до цієї моделі, хоча набагато простішу за спроможностями, яка вміє генерувати ці тексти, то якщо ми будемо тренувати, ми будемо витрачати електроенергію, і для вироблення цієї електроенергії нам потрібно там викинути в повітря вуглекислий газ. Так ось оцей слід вуглецевий, який опинився в повітрі, так званий carbon footprint, він буде дорівнювати тій кількості, яку викидають 5 середніх автомобілів в Сполучених Штатах Америки за весь свій цикл споживання. Це для того, щоб натренувати одну таку модель і порівняно цей відбиток впливу на атмосферу і на середовище. Проблема в системах штучного інтелекту, що ці системи сучасні, які засновані на так званих штучних нейронних мережах і на глибокому навчанні, ми насправді дуже слабо собі розуміємо, як вони всередині працюють. Тобто в нас є певні уявлення, але ми не можемо, нам дуже важко проінтерпретувати ці результати, які вони нам генерують. Є насправді велика дискусія, чи нам справді треба розуміти це, чи ми можемо користуватися цим, не розуміючи, тому що, знову ж таки, ті, хто вважає, що нам аж так інтерпретованість не потрібна, вони кажуть, ну дивіться, ви використовуєте там ноутбук, смартфон, там дуже складні є процесори, ніхто не знає насправді, як вони досконало там працюють, тобто є люди, які розуміють окремі якісь частини цього, і все одно ми це використовуємо, ми цьому довіряємо, тому що є певні процеси. Але з іншого боку теж є певні вимоги, що, наприклад, якщо, не знаю, ліки, там, наприклад, ну, описувався приклад для... Проводили, власне, навчили систему штучного інтелекту, як лікувати одне з захворювань легень. І виявилось, що, наприклад, люди, які страждають на астму, вони мають більше шансів вилікуватись. І стало питання, чому так? І насправді, коли розібралось, то з'ясувалося, що ці люди, астматики, вони просто частіше ходять до лікарів, вони раніше з цією проблемою звернуться до лікаря, їх раніше почнуть лікувати, і їхні шанси вилікуватися вище. І питання просто, чи можемо ми завжди отак глибоко докопатися з цими системами. Ну і нарешті, сучасний штучний інтелект екстремально спеціалізований. Ви витратили купу ресурсів для того, щоб навчити програму грати, наприклад, в шахи або цю ГО. Ви трошки змінили правила, наприклад, у вас там розташування фігур або фігури тепер кінь ходить трошки по-іншому, або там ще якісь правила, і все, ця система вже не зможе грати. Є купа прикладів з автокерованими цими машинами Tesla, які дуже, тобто ви щось змінили, як у вас намальована розмітка, і вона вже не працює. Тому зрозуміло, що їх треба перенавчати, їх треба змінювати і так далі. Тому питання, от як позбуватися цієї екстремальної спеціалізованості, це досить відкрите запитання. Ну і нарешті, останнє, що я хотів би звернути увагу, що попри цей весь хайп, реальне впровадження штучного інтелекту в бізнес не є аж таким яскравим і впевненим. І от 70% компаній, 7 з 10 зазначають, що її проекти, які вони розробляють, які вони втілюють, проекти штучного інтелекту, вони не приносять їм доходу, який би вони очікували. Ну і хочеться тут поговорити ще про одну річ. Дуже часто говорять про те, що от штучний інтелект забере наші робочі місця, що в цьому буде теж велика проблема. Перед тим, як дати відповідь на це запитання, я хотів би навести інше дослідження, яке теж зроблено було в MIT. Що вони зробили? Вони спробували зрозуміти, взагалі створити таку карту професій, карту навичок. Вони провели доволі багато інтерв'ю, досліджували автоматично, не автоматично. І що ви бачите зараз на цій картинці? Виявляється, по всіх навичках і професіях, якщо ми накладемо їх одна на одну і подивимося, які навички, які вміння ми використовуємо в тих або інших професій, то в нас всі професії, відомі нам, вони розкладуться на таких два великих кластера. Те, що ви бачите праворуч, це кластери, які більше, в якому така ручна фізична робота, де важливо якісь такі зовнішні, там, наприклад, там уважні якісь сенсорні
показники, там, слухати чи бачити, рухати щось і так далі. Тобто будь-які оператори, механічники якихось пристроїв, тому подібне. Ліворуч – це ну, так звана там офісна умовна робота, так? Тобто якісь продукування нового знання, там, соціальні якісь навички і так далі, там, управлінські, от менеджі, тому подібне. І ви бачите, що місток між цими галузями доволі, між цими кластерами доволі тоненький. Насправді це дослідження проводилося для того, щоб з'ясувати, наскільки легко ми можемо робити трансфер людини з однієї галузі в іншу. Тому що може бути дуже типова ситуація, коли у вас є добрий робітник, який до того виконував такі доволі, якби, ну от в цьому фізичному просторі задачі, і ви хочете підвищити цю людину і сказати, що тепер ця людина нехай керує іншими. Так? Тобто, але без додаткового навчання нічого не вдасться. Тому що вміння керувати знаходиться в іншому кластері. Вам потрібно, власне, докласти зусилля донавчити цю людину. Виявляється, якщо ми повертаємось до штучного інтелекту, що ця частина дуже складна. Тобто генерувати нові знання, ну, чесно скажу, штучний інтелект ще доволі далеко до цього. Ніби в фізичному світі ми вже маємо добрих роботів, які вміють щось робити. Але тут виникає інша проблема. Я поясню це на прикладі. Одна з найбільш консервативних галузей людської діяльності з точки зору проникнення штучного інтелекту – це будівництво. Тому що ви можете створити суперскладного 3D-принтера або робота, який буде вам будувати, але набагато простіше найняти людей, які вам то збудують, це буде набагато дешевше з точки зору власне витрат. Тому сюди невигідно вкладати зусилля з точки зору штучного інтелекту, тому що це проста механістична робота, де люди добре дають собі раду і є низькооплачувані, ну, якби професії і вперед, будемо їм платити. І що виявляється? Насправді, де штучний інтелект зараз починає займати свою нішу, він займає її тут. І що він робить? Він контролює ось цих людей, які щось виконують. Тому є зараз величезна проблема, що, ну, якби, і з'являється дуже багато компаній, і, відповідно, є свої наслідки стосовно цього. Це те, що як ми поводимо, що ми стаємо підконтрольними цьому штучному інтелекту. Можна згадувати багато компаній. Наприклад, компанія Amazon використовує такі системи контролю за своїми робітниками на складах, де вони трекують час, який людина перебуває в тій або іншій точці. І проблеми для людей, наприклад, там сходити в вбиральню чи просто передпочити. Системи, наприклад, кол-центри. Інтегруються рішення, які слідкують, як оператори кол-центрів, наскільки вони, от їхні сентимент-аналізи, так? Тобто наскільки вони чемні з клієнтами. І якщо ти щось неправильно сказав або не використав не той тон, то ти маєш якісь штрафи і тому подібне. А те ж саме там Uber, умовно кажучи, контролює, як той поїде водій. Тобто ми можемо з іншого боку заперечити, що ми і так є під впливом систем, що там умовний світлофор, який контролюється якоюсь системою, який нам каже їхати чи не їхати, чи це теж ніби контроль над нами. Але питання, де закінчується цей контроль і якби де ми маємо, наскільки це далеко заходить. Тому ми все більше і більше з'являється таких повідомлень, коли працівники, знову ж таки, згаданого Амазону, вони там намагаються організувати якісь страйки чи профспілки для того, щоб боротися за свої права і зменшувати ось цей вплив. Ну і нарешті ми бачимо, що гонитва за цими технологіями, вона виходить на такий доволі серйозний масштаб. І можна тут згадати так званий момент супутника, так, те, що ми починали на сьогоднішню зустріч, власне, з висадки на місяць. І що таке момент супутника, нагадаю, це тоді, коли Радянський Союз запустив супутник, перший штучний супутник Землі, і для Сполучених Штатів це виявилось таким великою несподіванкою, що вони доволі далеко, не є першими в цих космічних технологіях. І тоді Кеннеді запустив програму фінансування, власне, результатами і стала висадка на місяць. І можна говорити про
зараз про момент супутника, зокрема в штучному інтелекті, зараз цей термін досить багато в різних галузях спекулюється. Але ми можемо точно говорити про наростання такої гонитви озброєнь, а як це було, наприклад, з точки зору там ядерних озброєнь, тепер з точки зору штучного інтелекту, тому що ці технології так само можуть використовуватись і починають все більше і більше використовуватись у військовій справі. І є твердження про те, що ті, хто не буде використовувати штучний інтелект цих дронів і інших автоматичних, напівавтоматичних систем, там через 5-10 років вони будуть дуже сильно програвати. І тут я просто наведу дві цитати. Перша цитата – це з плану розвитку нового покоління штучного інтелекту, який був опублікований в Китаї у 2017 році. Вони там доволі чітко розписують, як далеко вони хочуть зайти. І, власне, вони вказують, що в 2030 році ми станемо країною номер один з точки зору розвитку технологій штучного інтелекту. Ну, очевидно, що країна номер один, яка є зараз, це є Сполучені Штати. Бачите, тут 2017 рік, Сполученим Штатам зайняло трошки часу для того, щоб дати свою відповідь. Буквально позавчора, 1 березня, був опублікований їх звіт Національної комісії з безпеки щодо штучного інтелекту. Цей звіт містить об'єм його 750 сторінок. І очолював це дослідження Ерік Шмідт, колишній голова компанії Google. І що він говорить, що поступ інновацій штучного інтелекту – це не є якась така плоска річ, а насправді інновації ці прискорюються. І якщо Сполучені Штати не будуть активно діяти, то вони за це десятиліття втратять лідерські позиції на користь Китаю. От, і очевидно, і там далі йде, що цікаво, знову ж таки, є інтерактивна сторінка, тобто є PDF-файл на 750 сторінок, а є інтерактивний сайт, де ці окремі розділи розписані, і там перші розділи, вони присвячені якраз військовій справі. Що цікаво, бачите, якось воно так наклалось, сьогодні вийшов Стенфорд, університет Стенфорду випускає щороку так званий AI-індекс, це теж звіт про те, як різні країни, де вони знаходяться з точки зору там лідерських позицій розвитку штучного інтелекту. І дотепер Україна не була в цьому індексі, і цього року ми потрапили. Тож можна нас привітати в цьому відношенні, що ми не пасемо задніх. Хоча вже багато-багато країн теж долучається, і важко сказати, хто не пасе задніх. Ну і нарешті я буду завершувати, яке майбутнє чекає на штучний інтелект. Зрозуміло, що важко передбачати майбутнє. Попередня історія була, наприклад, можна згадати так звану зиму штучного інтелекту, яка відбулася наприкінці 80-х, на початку 90-х років, навіть можна сказати всі 90-ті роки. На момент 88-го року всі великі корпорації в Сполучених Штатах мали свої підрозділи штучного інтелекту. Тоді це основним такою робочою конячкою це були експертні системи, тепер це системи глибокого навчання. Але 88-й рік, і потім сталося так, що ці інвестиції вони не віддали результатів, і тому ці кошти пішли в якісь інші технології, інші напрямки. Я показував вам, що 70% компаній не відчувають віддачі наразі. Чи ця кількість буде збільшуватись чи зменшуватись, ми не знаємо. Ті всі проблеми, які описав я раніше, вони насправді намагаються їх вирішувати. Зокрема, наприклад, проблеми, пов'язані з впливом на екологію, з тим, щоб ці моделі нейронних мереж вони вчилися за використанням меншої енергії, вчилися швидше, щоб їх не можна було атакувати власне, такими змінами в даних і тому подібне. Тобто всі ці проблеми, які я озвучив, їх намагаюся виправляти. Але є відчуття, що сучасний штучний інтелект, він має певну концептуальну ваду, яка йому не дозволяє там перейти, умовно кажучи, на наступний рівень. От, і наприкінці минулого року, це було 23 грудня, відбулися так звані AI Debate, ініціатива від Montreal AI. Montreal має, це насправді один з центрів розвитку штучного інтелекту наразі на Землі. І вони проводять, як ви бачите, це вже другий дебат. Їх засновник цих дебатів, такий дослідник Гері Маркус,
Він відомий тим, що є сильним критиком сучасного підходу до систем штучного інтелекту. Прикінці 19-го року він започаткував ці дебати. Наприкінці грудня минулого року вони зробили дебати з доволі насправді широким колом фахівців. Я от просто покажу, от тут є це Ігор Маркус, а це є Деніел Канеман, хто знає. Це є Річард Саттон, людина, яка винайшла сучасні підходи навчання з підкріпленням. Ті всі, знову ж таки, роботи, агенти, які ховалися, це і AlphaGo, він, власне, працює, зокрема, в DeepMind. Це Джуда Перл, інший дуже відомий дослідник. Це були непересічні люди, які розвивають різні напрямки, так? І не тільки штучний інтелект, але й безпосередньо пов'язані там з когнітивними науками, психологією, нейронауками і так далі. І я тут хотів навести три цитати. Перша цитата – це від професорки Стенфордського університету Фей-Фей Лі. Вона займається проблемами комп'ютерного бачення. І вона говорить, що дуже важливо для розвитку інтелекту взаємодія зі світом. Тобто не просто його спостерігати, не просто дивитися на картинки, на цьому щось вчитись, а, власне, діяти. І дуже важливий момент, пов'язаний з цим, і про це багато останні роки говорять, що насправді людський інтелект, якщо ми намагаємося його симулювати в машині, людський інтелект, він має таку властивість, він є embodied, він вбудований в тіло. Ми маємо той інтелект, який маємо, за рахунок того, що ми маємо це тіло, ми взаємодіємо зі світом через наше тіло, і неможливо відтворити подібний інтелект до людського, не маючи це тіло. Ви можете створити інший інтелект, і про це говорить, зокрема, Річард Саттон. І цих інтелектів може багато бути різних, але є такий момент. Згаданий Річард Саттон, він говорить, що зараз сучасні алгоритми, вони функціонують на рівні відповіді на питання «як?», і нам потрібна нова теорія, яка буде, власне, йти глибше і говорити, відповідати на запитання, а, власне, що відбувається. Ну і нарешті Джуда Перл, він відомий тим, що пропонує, власне, підходи, засновані на аналізі каузальності, на аналізі причинно-наслідкових зв'язків. Проблема сучасного штучного інтелекту, що він здебільшого ґрунтується, власне, на статистичній подібності певних явищ. От він бачить, що певні слова знаходяться поруч, значить, давайте їх використовувати разом. Там певні зображення знаходяться поруч, давайте їх теж разом використовувати. Але він нічого не розуміє про причинно-наслідкові зв'язки. І причинно-наслідкові зв'язки для нас, для людей, є найбільш природнім. Тобто, насправді, нам важко вдається статистика, спитайте це студентів наших на другому курсі. Нам дуже легко дається побудова цих причинно-наслідкових зв'язків. І, власне, чому конспірологічні теорії поширення? Тому що ми дуже легко вибудовуємо ці причинно-наслідкові зв'язки. А звідки вони з'являються? Вони з'являються тільки тоді, коли ми взаємодіємо зі світом. Не просто спостерігаємо, що дві події відбуваються одночасно, але ми спробували щось змінити, воно друге не спрацювало, і ми тоді собі уявляємо, окей, напевно, тут є зв'язок. На цьому побудоване будь-яке тестування, будь-який A-B-тестинг маркетинг, будь-які тестування ліків, тестування психології і тому подібне. І, власне, про що говорить Джуда Перл, що люди відрізняються від машин тим, що вони можуть діяти, спостерігати наслідки своїх дій, і найважливіше, вони можуть уявляти ці дії. Основна з великих проблем для сучасного штучного інтелекту – це заперечення чогось. Тобто, коли є певна подія і додається часточка «ні», воно тотально все змінює картину. І як зробити, як опрацьовувати ці задачі сучасному штучному інтелекту доволі складно. Власне, це на цьому все. Дуже дякую за увагу. Здається, я вклався в час. Якщо у вас є запитання, то ми, здається, хвилин 10 ще маємо. З вашого дозволу я почну. Окрім каузальності, є ще питання емоцій. Як з цією сферою і хтось займається програмуванням емоцій і якби емоційності в процесах штучного інтелекту? Дякую. Дякую за запитання. Спроба аналізувати емоції, власне, виявляти, це так званий sentiment analysis, коли банальний приклад цього, ви маєте якусь компанію, ваші клієнти можуть писати про вас якісь повідомлення в соціальних мережах, і ви хочете автоматично виявляти
пишуть вони добрі повідомлення чи погані. Або, наприклад, виходить якась новина, і ви хочете автоматично дізнатися, чи це є добре, чи це є погана новина, і таким чином автоматично виявляти ці емоції, які зашиті в текст. Або так само виявляти емоції на відео у людей, або в голосі. Що стосується синтезу емоцій, ну, можна згадати оцей приклад, з якого я починав, синтезу штучних відео. Є зараз, хто знає, такий мультсеріал South Park. Його засновники, вони запустили, правда, поки що вийшов тільки одна серія. На YouTube в них є такий маленький серіал, ну, я ж кажу, одна тільки серія, де вони використовують діпфейк для того, щоб, власне, гумористичне шоу генерувати. Тобто там є живі актори, але змінюються в них обличчя і тому подібне. От, не знаю, чи це відповідає на ваше запитання стосовно створення емоцій, але принаймні якийсь поступ в цьому є. Тоді дякую. З нами був Олексій Молчановський. До наступних зустрічей. Слідкуйте за проєктом «Знаки часу» на наших сторінках. Дякую. Дякую. Thank you.